С приводу, хотілося б сказати, з приводу працевлаштування. Ось у нас була нарада при підвивуванні віце-прем'єрки Ірини Андріївни Верещук з приводу працевлаштування і стану роботи центрів зайнятості по Україні. Ну от у нас Полтавщина, я хочу подякувати і говорити про це нашому обласному центру зайнятості. Ми дуже плідно працювали наприкінці минулого року і в цьому році. Кожне місце компактного поселення, задача така була поставлена, були відвідали наші представники центру зайнятості і пропонували людям відповідну роботу. Значить, за результатами з 24 лютого отримали роботу 3786 осіб внутрішньопереміщених осіб. В деяких областях, я не буду їх називати, але така кількість, наприклад, сягає 0,2. Значить, з приводу цього ми залучали в урядовий проєкт «Армія відновлення» і залучали 43 особи із числа внутрішньопереміщених осіб, отримали мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу в межах проєкту «Є робота». Тому в цьому напрямку також проводиться робота. Але я маю звернути увагу також наших внутрішньопереміщених осіб про те, що на Полтавщині робота є. І ми працювали з територіальними громадами з точки зору визначення тих вакансій, які є в муніципалітетах. Для того, щоб вони не передали нашому центру зайнятості, і щоб внутрішньо переміщені особи знали, що в тому муніципалітеті є така вакансія. Ось, наприклад, коли я відвідував Нововорожицю, у нас в громаді є вакансія електрозварювальника. І от людина, внутрішньо переміщена особа, яка проживала в гуртожитку, він говорить, я готовий піти на роботу, але у нас ситуація така, що я виїхав із Сєвєродонецька і немає диплому про освіту. Ми відпрацювали із центром зайнятості через Міністерство освіти, і ми отримали підтвердження свого диплому. Зараз вони будуть працювати по працевлаштуванню.